Друзі, у нас зараз ніч, майже 2 часа ночі. Я вже готуюся виїжджати до Києва, зараз збираюсь. Проснулися, декілька годин поспали. Ніка мені заправляє ці якісь шнурки у кроси. Сидить, сонно, заправляє мені щось. Постирала мені всі кроси, коротше, вообще, блін. Все вистирала, тут шнурки висять, сушаться. Ох, чудо моє. То моє чудо. Рюкзак уже собраний в мене. Що ще хотів показати? Зараз покажу вам. Сніка мені собирала, але я не хочу з собою нічого взяти. Я вже поїв. Вона взяла дуже-дуже, навіть зробила. Сама зробила оцей такий ось, блін, салат рибний з консерв. Такий вкусний. Паштет, да. Він такий вкусний. Просто пальчики оближеш. Серйозно вам кажу. Суп сварила. В общем, тут їсти багато що є. У нас все є. Запихнув сломаний шнурок, інтересно. Сломаний? Ой, це не знаю. В 6:30 я буду в Києві. Доїхати до вокзалу. Що, Вероніка? Я вже йду від тебе. Пишіть письма. Пока, Вероничечка, пока. Синуля, я скоро буду. Льолік, я вже скоро. Я туди і обратно, в Київ. Подивлюсь, як там діла. О, таксист. Алло? Алло, да. Я вже взяму, це не поможу. А, все, виходжу, добре. Все, я пішов, киць. Подожди, мені ж треба ключ. Все. Заходи, я пішов. А як же я? Да, от так от, все, і закривайся тут. Телефон по карману, все, ти взяв? Да, все, я взяв. Я боюсь. Я взяв з собою кофту. Все, давай. Пусто як. Доброй ночі. А скажіть, будь ласка, 79-й куди прибуває? На Київ який йде? Хто? 79-й. На північному вокзалі, на 3-й колії вже оголосили. Це на той, да, вокзал? Так. Да. Ага, поняв, дякую. Не встигаю, ребят. Треба біжати. Взагалі не встигаю. Сталось 10 хвилин, ще може взагалі не встигну на поїзд. Це буде взагалі піпець повний. О, ось і мій поїзд. Так тихо їде, це жесть. Друзі, ось я і прокинувся, я вже в Києві, на вокзалі, на нашому. Не дуже багато людей, взагалі мало людей. Я очікував, що буде більше людей. Зараз буду, мабуть, чекати автівку, визивати, чи по Uber, вже забувати їхати до інституту. Зараз тільки 6 ранку. Мало людей. Тихо, не так, як було раніше. Коли було двіжуха ціла, блін, ми всі тут гуляли, пили каву, веселились. Постійно якийсь двіж, постійно якась музика, нічого такого не було. Друзі, приїхав уже я до інституту. Ось тут знаходжусь. Взагалі така уява, що це вже не той Київ, який був. Дуже мало людей, ще піпець. Приїхав я самий перший, 9-та клініка, Український центр хірургії кісті, клініка мікрохірургії та реконструктивної хірургії верхньої кінцівки.
В цьому інституті ортопедії та травматології 650 робітників, 132 учені, 28 докторів наук, 32 кандидата наук і 9 професорів. Це жесть. Друзі, вже їду додому, пройшов обстеження, я вже вам нічого не показував, вже приїду додому і все вам розповім, все, що трапило, все, що було. Вже їду з Києва, їду до Черкаса, Черкас буде добиратися до Сміли. Катю, хоті вже спати, що ж ти так заснув? Твій любий про... Приїхав твій любий, а ти спиш. Що ти кажеш? Кажу, я тобі не можу? Ура, вона проснулася, друзі. Я не мала, ти приїжджав. Вона спала. Я нічого не віз, бо я такий був уставший. Два часа ночі поїхати і тільки приїхати, ні. Я думаю, ти київський торт приїжджав. Читай, що мені вона виписала. Ти... Я почитаю, я не вмію. Ну. Диви, це просто піпець якийсь. Держись. Внизу почитай. Теж хочу все почитати. Внизу, навантаження. Там все не треба, це інститут що ортопедії. В самому внизу, блін. Мені на операцію назначили, написали, відмовився від операції. Я сказав, я відмовляюсь. А чого ти відказуєшся? В Києві. Ну вони, бач, написали мені, відмовився від операції. А чого ти відказуєшся? Ну бо я не хочу, блін, робити операцію. Хоча він каже, вам все одно треба її робити. Якщо ви зараз її не зробите, ви будете її робити все одно. Тебе і тут так говорили. Прикинь. Що ти не хочеш? Я говорю, ну я не хочу, я боюсь, блін. Ну хер я знаю. І він мені каже, що якщо ви оце прихрамуєте, типа, це може після операції остатися. Женя, ну якщо тебе тут говорять, що все одно ти. Тебе треба буде його робити в Києві. Диви, написали, навантаження ніякого, взагалі нічого не піднімати. Лікуватися у невропатолога. Так, а що лічиться, якщо тебе сказали, що тебе треба робити? Бачиш, що внизу рекомендація? Відмовився, типу, від цього. Не ношу. Ну, зря. Ну, коротше, всі лікарні. Так ти тепер будеш так лічитися і тратити гроші на своє лічення? Буду лікуватися потихонечку. А у тебе що? Лишнє 10 тисяч в місяць, чи що, лічитися? Ні. Блін. Знову. Знову сирена. І отак кожного дня по 10 раз. В Києві я не чув, прикинь, одного разу не чув. Ой, хтось дзвонить. Несу солодощі. Іди подивись, що я наробила із-за тебе. Що ти наробила? Що ти наробила? Охренеть. Вставалась. Ну я ж тобі кажу, ніколи не оставляй тут кофе. Таке вкусне купив, таке... Та чому я? Можна пальчики. Ну, я ну, тому що в мене руки були завалені, ти ж бачиш. Телефон, камера, три пакета, і я ж ніяк не міг. Ти може один щось? Може один. Я ж тебе не буду голу знімати. Я не гола. Ходить гола жопа. Я не гола, я в удобном боді. Я вже не буду надівати те, що мені неудобно. Пошли. Пішли, а не пошли. Послати можна кого хочеш. Це черешня? Смотри, какая она вкусная. Сейчас попробуем. Не, ну реально, я пробовал. Я купляю пробовал. Mm. Нормально? Ну піде, да? Ну да. Піде. Ну просто не їли черешню. Мороженое моё! А воно розпало. Да, бо я ж... Я його купив ще 2 часа назад. А зачем же ты так покупаешь 2 часа назад? Це моє. Там тортик, я вижу. Дивись, що там. Это тортик. Дивись. Это, который мне нравится. Да? Зелененький, оцей смачненький. А
тоже торт? І це йогуртовий. Подиви, який. Вау, який красивий. Це кофе. А тепер закривай глаза. Відкрой туди. Ось туди відкрой. Ні, туди, ось туди. І туди, повернись. А зачем так? Ну не диви. Там що, собака? Яка? Чо іменно собака? Бо я хочу собаку. А я боюсь. А що там? А ну, пожару дыша. Що знакомо. Ну, давай, як ти думаєш? А це ж кушається, правильно? Ну, звісно. Ну, в твоєму випадку можна тільки подивитися. Значить, це те, що мені подобається. А що, це чіпси? Ні. Це не чіпси. Ну, чіпси і сухарики я вчора купила. Думай. Це щось друге? Думай, що це? Якщо ти до трьох, я зараз читаю, ти не отгадуєш, я тобі не даю. Я ставляю собі. Ні, і це дуже смачне. Я тоді з'їм просто сам. Це лінії математики. Зараза. Угадала. Откуда ти знала, що це желіни? Ти побачила чи що? Ні. А откуда ти знала? Це желіні математики, я вгадала. Да. Ну такі, да. Вір, кстати, да, желіні не дають. Значить, откуда ти знала? Ну, не знаю, я іспугалась, коли ти сказала, що... Ну, ти хотіла? Да. Ну, бачиш? Ого, який живот уже. Слушай, він тебе на глазах росте. Так, мені ще 2 місяці ходить. Це я пиво собі взяв. Старопрямо. А почему не 17? Та не було львівського, бо я в делікаті брав. Диви, копчені. Это мне нельзя, наверное. Як нельзя? Тобі нельзя копчено? Ну, я просто... Ти не їш таке? Боюсь такое їсть. Спитаю мами, можна тобі копчений кусочок колбаски взяти? Колбаску. Угу. Сейчас почитаю коменти, короче. А достань мне тортик, я как раз тортик. Тортик хочеш? Попробуй. Я тобі коменти почитаю, там в інстаграмі мені наприсилали і дуже інтересні. Да? Ой, уже скільки все. Я так хочу черешень. Може черешень поїму? Красный? Я хочу немножко тортика. На. Я могу тебе помочь черешню? Я, наверное, черешню. Черешню чуть-чуть. Ну, читай, читай. По-моему. Комменты почитай? Да. Сейчас, друзья, почитаю комментарии ваши, какие вы оставили в инстаграме. А пахнет? Пахнет? Очень. Ну попробуй, может, цей хоть не солодкий. Отдай то. Так хочется тебе угодить. Мне угодить? Да. Что тебе так? Ножик и вилочка. Он очень красивый. Но зеленый точно вкусный. Зеленый, да, мы знаем точно, он не терпкий. А что цей? А ну, давай. Он очень пахнет, это я хочу сказать. Давай, риж. Ну. Это как на мастер-шефе сидишь, и они там пробуют. Попробуй. Ну? Вкусный? Чи солодкий? Дай я кусочек попробую. Вот цей весь. Ну, пожалуйста. Нормальний, Ніка, він кислий. Це то, що ти, мабуть, любиш. Так? Да. Так. Да. Чи тобі не подобається? Ну, я не поняла, я просто ніжну прослойку попробувала. Ну що? Вкусний, він кислий. Він то, що ти любиш. Що, здесь смородина? Так, да, і за смородину вона дає кислинку. Вкусний, так? Да? Класний, бач, я вгадав. Спасибо. Спасибо тебе. О, тільки хотів сказати спасибо, не получив, а вона мене перехватила. Ну, я ж не пробувала, мені треба було попробувати, і я б тебе сказала. Світло гори. Зараз почитаємо коменти. Зараз прямо це захожу в інстаграм і буду в інстаграмі читати. А, вот, Евгений, здравствуйте. Я хотела вам посоветовать по поводу подгузников. У многих на памперсы на некоторые аллергии. А если покупать вам, то смотрите примерно по весу малыша. У меня сынок родился на 3940, и мы покупали размер первый. Прикинь? Ну, как я знаю, это то, что я знаю, что для новорожденных деток покупается единичка. Единичка? Единичка. А нулевка, не? Ну, я знаю единичка. Ну, мені теж кажеться, що единичка може бути. Що на кожній упаковці пишеться вес ребенка. І для новорожденного единичка. Я був в такому шоці, Ніка. Єні, здравствуйте. Практически на всіх вонючках, які ми купляли до машини, є така штучка, яку можна потерти пальцями і узнати, який запах. Оце тут... я долба! А що це за штучка? Там не говорять? Ось вона!
Ніка! Ну, ти прикинь, а ми не бачили. Ну я не пам'ятаю, щоб там таке було. Та, по-моєму, повинна бути, ну якось треба ж розрічати запах. Ну, може, це та тільки на вотати? Ми просто не бачили, мабуть. Це теж ж ці оріони. Чесно, може, вона була в другому місці, але збоку його точно не було, я пам'ятаю точно. Фіг його знає. Може, воно там на упаковці. Ну, це теж інтересно. Ну, інтересно, будемо знати. Далі. В следующий раз, як поїдемо, будемо тереть всі пальці. Так. Здравствуйте, хотела поделиться лично з нашого опыта з ванночкой, памперсами, бутылочкой. Опа, це дуже, кстати, интересно. Да, да. Мы ванночку брали большую, но когда ребенок уже подрос, ребенок уже подрастал и качал пресс на горке в этой ванночке, мы уже начали купать ванной. Не понимаю, чему это. Я тоже не поняла, что за горка. Мы ванночку брали большую, но когда ребенок уже подрастал и качал пресс на горке в этой ванночке, мы уже начали купать ванной. Сейчас скажу, что это такое. Я понял. Это есть ванночка, походу, обычная. А есть ванночка с горкой, там, где вот так ложат ребеночка. Угу, и начали но качать, я да? Я не хочу, я хочу просто ванночку. Мы уже начали купать ванной, но так как у вас душ, она вам понадобится до того момента, как сядет ребеночек ваш. Угу. Зрозуміло? Про памперсы тоже боялась, что может какие-то не подойдут, а вдруг сыпь пойдет, раздражение или еще что, и хотела купить образец по одной штуке. Но мы как-то сразу купили фирму Pampers единичку 2,5 килограмм, с учетом, что дочка родилась 3500. Нам было даже великоваты. Но суть в том, что они очень хорошие. Лично нам подошли. И дочке 9 месяцев. Мы ими до сих пор пользуемся. Только когда ребенок начал активничать до этого момента, когда научилась сидеть. Мы купили трусики. Pampers называется. Это супер-мега удобно. И бутылочка у нас рождения Лови. О, вот это я такую хочу! Лови, да? О, да. Я мечтаю об этой, да, бутылке. Лови и купили 6+, НАК какая-то, НУК. По-моему, она ее ни в какую не берет, только Лови. Прикинь, я только мечтаю. Ловит. Взяла на пробу маленького объема для водички. Она супер классная, не протекает пластик. Твердый, настолько прочный. Ангелина, спасибо вам большое. Я именно об этой бутылочке я и хочу. Я просто... Лови, да? Да, очень хочу. Женя, здравствуйте. Не примите за негатив то, что я сейчас напишу. Если вы себя не жалеете, пожалейте ребенка. Ага. Ника пьет соки с газами. Это делать нельзя. Вы ночами и днями спать не будете, и ребенок будет мучиться. У ребенка очень сильно будет болеть животик, и очень сильные колики будут. Ника, пожалейте ребенка. Да я уже давно не пью. Да, она, кстати, да. Вот открой холодильник, чуешь? У меня вот вторая бутылка компот. Компота. Вот, я чуешь? Одну бутылку варила, вот вторая. Чуешь? А скажи, и две бутылки минеральной... Она пьет минеральную воду без газов. Да, так. Дякую, то, что вы звертаете увагу на это, и дякую, что вы пишете эти комментарии. На самом, ну, как сказать... Ми вже, кстати, чуємо не перший раз, да, як люди кажуть, це оці заколіки? Так. Да. Ми вже не перший раз, дякую вам, що звернули увагу. Це дійсно, ну, потрібно, щоб другі люди знали. Так, ми вже поняли, зрозуміли з того, що вагітної жінки не треба і не можна пити воду газіровану, бо потім у дитини почнуться реальні коліки, і ми не зможемо зрозуміти, що трапилось, бо дитинка маленька. Та що це таке? Папа пишет. А, я думаю, уже какие-то женишки. Не, я папе черешеньку скинула, и он... А, пишет. Понял. Так что, вот такие справы. Дякую всем, кто пишет комменты. Ну, это да. Не, Лера, кажу, ух, Лерка вспоминает. Ника на самом деле, она не пьет. Вона не п'є з газами, вона дуже рідко може пити. Вони, навіть, побачили відео, де ми пили лимонад на природі. Так я маю раз в місяць виїжджаємо, так. Да, все одно. Ну так, да, ну все одно правильно. Ви бачите, люди слідкують і нам сказали. Спасибо, да, дуже дякую вам велике. Вот так вот.